як коротульки ознайомились із цифрою 1. Один, два, три, чотири, п'ять. Друзі разом цифри вчать. Цифри – знаки для всіх чисел. Цифри – в зошитах ми пишем. Цю пісню придумав Квітик, найвідоміший серед коротульок поет. Її весело наспівували Незнайко, Хвалько й Поспішайко, ідучи на урок математики до Кмітливчика. Один, два, три, чотири, п'ять. Цифри ми йдемо шукати. Наші цифри повтікали, поховались, хто куди. Одиничка лиш зосталась. Одиничко, йди сюди. А ти вмієш писати цифру 1? Спитав у Хвалька Незнайко. Я все вмію, закричав Хвалько. Він присів навпочіпки і швидко написав декілька цифр 1. Ось так.